Зараз є час сказати дякую. І дякую – це слово, яке надихає і дає життя. Я дякую перш за все моєму і нашому всемогутньому Богові за дар мого життя, за дар покликання, у якому я завжди насправді чувся неймовірно щасливим. Бог ніколи мене не полишав, і вірю, що з Його поміччю зможу достойно і впевнено крокувати вперед у повіреному мені служінні. Я дякую також моїй родині, дякую моїй любій мамі, яка постійно супроводжує мене невтомною молитвою, мудрими порадами і завжди материнською підтримкою впродовж, бодай, дотепер точно усього селезіянського служіння. Мені завжди доводилося миритися з тим, що це не лише моя мама, але й мама кожної ораторії, де я опинявся. Дякую тобі за все. Дякую також усім моїм наставникам, вчителям і друзям. Насправді їх є надзвичайно багато, тому що, хочеться до кожного особисто промовити. І, власне, у шкільних роках, у часах університетських студій, у період селезіанської формації та в усі священичі роки мого служіння, я досвідчив, що те, ким сьогодні я є, сталося насправді також через кожного із вас. Біля вас Бог сформував моє серце, будував мій світогляд, утверджував мої переконання. Біля вас я досвідчував Божу присутність та відкривав широту Божого погляду. Дякую кожному безмежно. Сьогодні є присутні також різні ректори з університетів, де я мав ласку вчитися, і також багато різних викладачів, вчителів. Кожному дякую. Знаєте, насправді мені пощастило мати багато друзів і тут на землі, але вже також і друзів, які сьогодні є у вічності. І я дякую першим українським селезіянам, тим, які відкрили цей шлях селезіянського життя в нашій рідній Українській греко-католицькій церкві. Дякую моїм старшим і також і молодим друзям. Дякую полеглим воїнам, бо ви не побоялися сказати Богові так, навіть коли це було дуже складно. Вас прошу про заступництво перед престолом Всевишнього за весь наш зболений народ, аби часи страждань і несправедливої агресії перемінилися чим скоріше на час миру і повноти Божої любові. Сьогодні, безперечно, дякую від щирого серця молоді, нашій неймовірній, світлій, українській молоді, яка, як жартував колись святий Іван Боско, виявилася трохи злодіями, тому що вони вкрали моє серце. Біля вас я чуюся люблений Богом та по-справжньому щасливий. Ви навчили мене розуміти, що вік молоді не має меж. І сьогодні я також тішуся, що йду додому, до моєї молоді Донецького екзархату, яка має вік від нуля і до понад сотні років. Знаю, що зараз у Донецьку, хоч я ще й незнаний, але вже дуже люблений нашою громадою. Насправді, часто переписуюся і чуюся з нашими священниками, які сьогодні продовжують служити на окупованих територіях. І один із них мені каже: «Ти знаєш, отець, наші парафіяни кажуть, ми ще нашого владику не знаємо, але він вже нам подобається, бо постійно передає нам вітання». Знаю, що також і на окупованих територіях нашого екзархату сьогодні багато хто є поруч із нами у цій молитві завдяки живому телебаченню. Дякую кожному із нашого Донецького екзархату. Дякую також і моїй рідній церкві за те, що привела мене до Бога, навчила Його любити, Йому служити і Його прославляти. Дякую блаженнішому Святославові. Дякую також владиці Степану і владиці Йосифові. Дякую також архієпископу Вісвальдасу, апостольському нунцію і в його імені також святішому отцеві за довіру, яку церква виражає і виявляє мені. Дякую також усім співбратам у священстві за щиру дружбу, надихаючий приклад і повсякчасну підтримку. Я дякую насправді перш за все моїм співбратам-селезіянам, сестрам-селезіянкам, усій селезіянській родині за той неймовірний, найцінніший для мене дар харизми святого Івана Боско. І де би я не був,
я завжди лишатимусь у серці селезіянином. І особлива подяка моїй новій родині на сході України, зболені жахіттям війни Донеччина і Луганщина, Запорізька та Дніпропетровська області. В усьому хочу бути поруч із вами, будучи свідомим, що Страсна П'ятниця – це ж не кінець Божого задуму спасіння. Разом із вами вдивляюся у тихий світанок Воскресіння. У святих тайнах знайдемо підтримку для нашої життєвої прощі. У спільнотовому досвіді відчуємо силу християнської родини. У молитві і праці побачимо величезні плоди Божої благодаті. Дякую кожному і кожній із вас, хто сьогодні зміг розділити це свято тут, у Патріаршому соборі. І також усім тим, хто єднався в цій молитві з нами через живе телебачення, хто підтримує мене молитвою. Дякую всім безмежно. І хай Бог щедро благословляє усіх нас. А нашому блаженнішому патріархові Святославові від імені всієї нашої церкви, від імені усього нашого Донецького екзархату, від імені усіх українців тут, на рідних землях і також розсіяних по цілому світові, нехай Господь во здраві і во спасенні сотворить ще многих і благих літ життя.